Украины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что ВОСТА чемпионы. Вітаю, це Ворск Ламанія. Так і чешеться язик сказати шаблонну фразу однієї відомої програми «Скандали, інтриги, розслідування». Продиктовано це хвилою настрою після матчу 28-го туру прем'єр-ліги в Полтаві. Про це ще сьогодні поговоримо. Банк «Фінанси та кредит» – партнер футбольного клубу «Ворскла Полтава». До побачення. Допоміг клієнту машину завести. Допомога – це по-українськи. Банк «Фінанси та кредит» – справжній український банк. Перед грою Ворскли і Донецького «Металурга» усі знали про одне. Полтавці, які навесні вдома ще не перемагали, прагнутимуть до тих 99% додати один, аби не хвилюватися за елітну прописку. А «Металурги» будь-що намагатимуться зміцнити свої єврокубкові позиції, аби до Ліги Європи йти саме з п'ятого місця, що дає право стартувати із більш пізньої стадії кваліфікації. Спекотна погода. Позначка термометра на час початку гри трималася на плюс 30, можливо, і не сприяла швидкісному футболу. Та команди показали свою готовність гідно боротися не тільки із палючим сонцем, але й одне з одним. Зрештою, хто б міг передбачити, що все закінчиться гучним суддівським скандалом? Про все по порядку у відеоматеріалі наших кореспондентів Альони В'язнікової та Світозара Хохлова. Початок гри був досить спокійним. Перші 10 хвилин взагалі не схоже, що якась з команд збирається забивати гол. Дебютний небезпечний момент створили «Металурги». Після подачі з кута поля Непогодов невдало кулаками виніс м'яча прямо на Даніло. Той пробив сильно та на шляху кулястого виріс захисник Ворскли. Одразу після цього гідно відповіли полтавці. Після серії рикошетів Кривошеєнко, якому того дня виповнилося 29, неочікувано вистрілив під поперечину. Але Паньків врятував свою команду. Ще один епізод у біло-зелених. Після подачі кутового пробивав Буднік. Голкіпер знову впорався зі своїми обов'язками стража воріт. Сумнозвісний арбітр із Сімферополя Анатолій Жабченко вже поспішив казати на крапку, з якої зазвичай пробивають пенальті. Але лайнсмен Наталя Рачинська вчасно зафіксувала офсайд. Про малозрозумілі жовті картки в одну сторону по ходу всієї гри так багато говорилося впродовж цього тижня. Отож, детально на цьому зупинятися не будемо. Гра стала відчутно цікавішою. Незважаючи на повільний початок, до кінця першої 45-ти хвилинки команди вже не давали глядачам нудьгувати. Часто густо бив «Металург» з будь-яких дистанцій. Утім, жодна атака так і не стала виграшною. Полтавці ж у свою чергу намагалися не відставати від суперника. Однак кількість не переросла в якість. Небезпечно атакував ворота полтавців Трауре. М'яч після його удару головою влучив у штангу, а потім відскочив до рук Непогодова. Був епізод і біля воріт гостей. Громов виграв боротьбу у чужому штрафному. Вдарив повз Паньківа, однак Морозюк вчасно нагодився та підстрахував свого голкіпера. На початку другого тайму більше атакували футболісти в білому. Як і в першій частині гри, на початку в плані небезпечних моментів – повний штиль. Але цього разу перший шанс в активі Ворскли. Буднік виходив на ударну позицію, але з його потужним пострілом впорався воротар «Металурга». Після цього прямим ударом від кутового прапорця відзначився Марковський. На жаль, для господарів врятувала поперечина. Довелося продемонструвати свою майстерність і Непогодову, коли Леонардо пробивав по цілі. Удар був не дуже сильним і до того ж куля опинилася в руках Дмитра. Гра втратила в темпі. І все б нічого, якби не величезна кількість дрібних фолів, які були справжньою знахідкою для арбітра Анатолія Жабченка. Ворскла б'є рекорди за кількістю жовтих у цьому матчі. До основного часу гри суддя Жабченко з якогось дива додає цілих 5 хвилин. І це при тому, що ні суттєвих затримок по ходу гри, ні зумисного затягування часу гравцями, ні так званого водопою 30-градусну спеку не було. Остання атака гостей на в'їзд до карної зони. Там Казарян у воротарському бореться з Непогодовим. М'яч відскакує до воловика. І той за мить, опинившись в явному офсайті, забиває головою футбольну кулю у ворота. Гол. Претензії ворсклян, звісно ж, не безпідставні стосовно, так би мовити, чистоти зарахованого м'яча.
За гарячі суперечки з суддею Далко отримав другий гірчичник, а відтак побачив перед собою червону картку. Те, що жовтих карток арбітер набрав на кілька ігор вперед, всім було зрозуміло. Не погодив, теж без попередження не залишився. Я пошел на выход, крикнул я, и когда поднимал руки вверх, то почувствовал, что мою левую руку потянули вниз. И из-за этого как бы одна рука осталась только вверху, и ничего другого не оставалось, как просто выбивать ладонью мяч. Ну и получилось так, что не совсем удачно выбил, поэтому пропустили гол. Вот так вот. Останній епізод розпалив пристрасті на трибунах та став по-справжньому скандальною темою для обговорення й інших гравців, футбольних експертів, наставника біло-зелених Сергія Свистуна. Ну ви ж самі все бачили. Ну як об этом що говорити? Якщо просто грає два вратаря, його руки відбивають, машуть, а потім, ну що ще можна сказати? Вратарь в штрафній площадці, він взагалі неприкосновений. А от головному тренеру Донецького «Металурга», як і арбітру Жабченку, гол навпаки здається справедливим. Юрій Максимов навіть на крик зірвався, доводячи це на прохання журналістів прокоментувати забитий м'яч. А що останнє забитий м'яч? Що це? Куди нарушення було чи що? Звісно. Всі бачили, хто не бачив. Хто бачив? Жабченка не бачив. Хто? Що там? Вратар веде сонце, йому глаза світить, він вибиває голову. Іде боротьба. Ви в Англії посмотрите, як судять, а? Там іде боротьба, у нас тут кожен суддя свисток судить, свистить. Там вратарь убивается, друг друга убивает и продолжает играть. Вы все рассказываете. Когда Павлов был, ничего не рассказывали тут. Мы посмотрим, как вы играете. Ось така із димом та запахом пороху розв'язка цієї зустрічі. Максимов пішов гучно, грюкнувши дверима. Жабченко сховався від Свистуна, тож останньому нічого не лишилося, як іти в роздягальню заспокоювати футболістів. Я ж вам сказав, що я прийшов, Павло одарив, ребят. Ну то, що емоції. Просили судью зайти в раздевалку, чтобы он им глаза посмотрел. Но он спрятался. Практически две ночи не спал, и я думаю, вся команда так была, потому что ну, это тяжело с моральной точки зрения так проигрывать. Даже не то, что на последних минутах, а просто из-за такой как бы, несправедливости. Поэтому, конечно, было тяжело, но сейчас уже как бы чуть успокоились, поэтому полегче. Доказать, во-первых, самим себе, что это была случайность, что нас как бы несправедливо к нам отнеслись, и выйти, наоборот, еще с удвоенной энергией, разозленные на самих себя и на тех людей, которые как бы нам помешали набрать очки в этой игре, и выходить и играть до конца, пытаться побеждать в этих двух играх. Попри те, що буквально іскри літали коридорами стадіону Ворскла імені Бутовського ще довго після фінального свистка, та нашій знімальній групі вдалося ексклюзивно задати кілька питань президенту полтавського клубу Олегові Бабаєву щодо його вражень від арбітражу, яким, як згадувалося у попередньому сюжеті, вболівальники Ворскли залишилися вкрай незадоволеними. Далі у форматі прямої мови дивимось. Я такой наглости, такого хамства действительно не видел, я с вами полностью согласен. Вот поэтому я считаю своим моральным долгом, как член исполкома Федерации футбола, поднять этот вопрос на ближайшем исполкоме. Вот этого парня туда вызвать, и парнем его назвать нельзя. Вот это вот человекообразное существо в черной жилетке. Вызвать туда, и я считаю, что такие судьи им не место. Не в судейском корпусе, вот, и думаю, что... Господин Калина где-то очень сильно им передоверился. Я с уважением отношусь к этому специалисту, с уважением отношусь к его работе, но я думаю, что он где-то не учитывает ментальность наших украинских судей и, наверное, где-то не понимает, что его дурят. Я вот сегодня глубоко убежден в том, что его просто дурят. Вот это видно сегодня по игре. Человек зарабатывает деньги, выходит в явно, откровенно, делает все, чтобы Ворскла проиграла, делает все, чтобы вытянуть за уши Донецкий Металлург. Ну, это не совсем, будем говорить, правильная моя формулировка. Я скажу более того, я имею сегодня, предполагаю, что там существуют финансовые вливания, там существуют деньги, которые ему пообещали. Вот это мое предположение. Я думаю, что я имею право это предполагать, потому что судья сегодня творил на поле такое, что в голове не вяжется. Ну и, конечно, обидно, больно и стыдно и перед болельщиками, и перед футболистами, и перед Полтавской областью за то, что вот такие вот судьи выходят и убивают команды.
Это же было на протяжении всех 95 минут, которые он проводил. Посмотрите, 9 карточек получено. Удаление, он малейший фол, все судил в сторону Ворсклы. Он делал так, чтобы мяч доставили в штрафную Ворсклы. Он необоснованно показал на точку, не обращая внимания на бокового судью. Слава богу, хватило мозгов исправиться. Ну и дальше продолжал вести такую политику. Ну, такая явная, откровенная, такое, знаете, грубое хамство, которого просто, ну, терпеть нельзя. Надо было выходить и выигрывать, а не ждать, пока вот этот вот мерзавец возьмет и убьет команду. То есть, если вы сильнее, выходите и забивайте. Выходите и выигрывайте, а искать и ловить вот такое. То есть игра была как бы ничейная, я не вижу сегодня, не видел там с обеих сторон у команд какое-то, будем говорить, явное такое преимущество, его практически не было. Были моменты и там, и там. Игра шла, в общем-то, до забитого гола, вот, но скажу, что ребята бились, ничего не могу сказать. Ребята старались, вот, ну, сегодня была равная игра. Маємо імена суддівської бригади на матчі Арсенал-Київ-Ворскла. 42-річний арбітр ФІФА Юрій Мосейчук із Чернівців виведе команди на поле стадіону «Динамо». Йому допомагатимуть лайнсмени тернопілянин Едуард Карапетян та Володимир Жарий із Павлограда. Додаткові судді Олександр Головко в Луганська область та Ігор Пасхал із Херсона. Четвертий рефері – Віктор Кравченко, Львів. У магазині фірмового одягу та атрибутики футбольного клубу «Ворскла» «Fan & Play» знову вигадують привабливі акції для найпалкіших уболівальників біло-зелених. Для того, аби почати раціональні для сімейного бюджету покупки, варто завітати за адресою в Полтаві – вулиця Майдан Незалежності, 16, зліва від центрального входу в стадіон. Вигадливі менеджери фаншопу «Ворскли» повсякчас думають не лише про те, як би оновити колекцію та приманити барвами нового покупця, але й про акції, які для справжнього фаната біло-зелених можуть бути цікавими у розрізі придбання кількох різнопланових товарів. На полицях фірмової крамниці полтавського клубу товари на будь-який смак. Привчати вболівальницькій культурі тут починають буквально з пелюшок. І навіть коли ваш малюк ще не встиг сказати перше слово «мама», не дивуйтесь, коли ним буде назва улюбленого клубу. Ось такий ексклюзивний одяг для найменших лише в фан-шопі «Ворскли». Прислухаючись до побажань постійних покупців, у «Fan & Play» вирішили подовжити дію акції «Ціни навпіл». Уважаемые болельщики, начну сразу с того, что поблагодарю вас за поддержку в домашнем матче с «Металлургом», за ваше единство. А также хочу пригласить вас на акцию в магазине «Fan & Play», которая у нас продлена до 1 июня. То есть на все виды товаров, на одежду, а также на футбольную атрибутику футбольного клуба «Ворскла» у нас скидка 50%. Ви ще й досі не маєте найголовніших символів уболівальника, тоді мерщій ліквідовувати цю прогалину. Футболки і шарфи різного крою та дизайну вже давно чекають на вас. Зверніть увагу на новий шалик із історичної серії. Взуття – це окремий стенд фаншопу. Ваша справа – лише обрати вподобану марку та за допомогою привітливих консультантів відшукати свій розмір. Кросівки, бутси та літнє спортивне взуття лише провідних брендів, як то німецька «Adidas», іспанська «Хома», італійська «Каппа» тощо. А дрібничок тут стільки, що піти з порожніми руками вам просто не вдасться. Шарикові та чорнильні подарункові ручки, запальнички, сила селена брелоків, календариків та значків. Від нової ж колекції «Хома» просто дихання перехоплює. Такої кількості найменувань товару та барв ви ще не зустрічали. Легкі та приємні бавовняні футболки, рюкзаки, кепки та м'ячі – ось що потрібно саме зараз. У «Fan & Play» вам раді з 10 до 18 години без перерв та вихідних. Чемпіони! 19-річні ворскляни, очолювані Олександром Амельчуком, у своєму календарному матчі чемпіонату Ю-19 поступилися на виїзді з різницею в 3 м'ячі «Луганській Зорі». На початку весни ці ж команди грали між собою в Кременчуці, і тоді за рівної гри полтавці примудрилися поступитися 1-3. Цього разу забити бодай один м'яч не судилося. Ентін наприкінці першого тайму та Луканові з Гладишем у другому по голу – рахунок 3-0 на користь луганчан. У групі 1, що складається із 8 команд – чільне тріо «Динамо», «Ілічівець» і «Шахтар». Ворскла Ю-19 на останній сходинці, маючи в активі 6 очок, здобутих завдяки одній перемозі та 3 нічийним підсумкам.
У наступному турі за номером 13 22 травня 19-річні ворскляни вдома прийматимуть лідера київське «Динамо». Слідкуйте за анонсами. Продовжуємо говорити про поліпшення інфраструктури футбольного клубу «Ворскла». Цілком можливо, що з наступного сезону команда Ю-19 матиме свій окремий стадіон у межах міста. Про перші кроки в цьому напрямку дізнаєтесь прямо зараз. Питання про побудову альтернативних полів для ігор команд зі структури футбольного клубу «Ворскла» різних вікових груп обговорювалося вже давно. Кожного разу справа штучно стримувалася або ж взагалі гальмувалася через певні непорозуміння то з міською владою, то з окремими її персонами. Та, як говориться, впертість і труд все перетруть. Ініціатива керівництва полтавського клубу досить швидко почала втілюватися у життя. В межах міста знайшли ділянку землі, де й вирішили будувати новий стадіон. Після початку работ, когда зашел первый раз грейдер, нам дело в том, что мы не были предупреждены, что находится под землей. Под землей в тот момент там оказались и бывшие котельные, и фундаменты от различных пятиэтажных зданий, погреба, подвалы. Ну, это было нечто, конечно. Пришлось нам менять, так скажем, стратегию нашего направления. Мы даже обращались за помощью в МЧС. Нам пригнали такой очень большой трактор, называется он «Херсонец», 53 тонны его веса. И только он смог как бы спланировать эту территорию, подоставать те фундаменты, которые находились под землей, и все вот это дело. После, конечно, их помощи дальше работа пошла веселее. Ну, как бы, скажем, и сроки у нас были сжатые. Пришлось как бы и ускоряться, и менять технологию. Генеральний директор футбольного клубу «Ворскла» Дмитро Яворський переконаний, що жодних перепон у зведенні повноцінної спортивної споруди, де буде комфортно не лише футболістам, але й проводити своє дозвілля вболівальникам, вже не виникне. Наразі це повноцінне поле з натуральним трав'яним покривом розглядається як постійна домашня арена для команди 19-річних «Ворсклян». Ну, в принципі, якби робота була проведена огромна, одної тільки почви смісті туди завезли порядка тисячі кубів. Так что это все было, скажем так, ну, нелегко. Посев произвели мы осенью тоже, хотя погода нам никак не благоприятствовала. Шли дожди как раз облажные. В принципе, было все очень сложно. Но по весне мы подремонтировали то, что у нас было замечено после осени. Произвели ремонт, также укрили все поле специальной тканью от солнца, от лишнего выветривания. И, скажем так, вчера произвели первый покос. По густоте травостой на данном этапе нормальный. Сейчас просто будем дальше соблюдать все технологии, идти. И я так думаю, если все будет благоприятно, к осени озон будет готов к эксплуатации. Отож, якщо в графіку побудови усього необхідного для задоволення регламенту проведення змагань не виникне, то восени в маршрутах фанатів з'явиться ще одна адреса – Полтава, вулиця 9 січня, 5. Слідкуйте за інформацією в наших наступних випусках. Два тури ще лишається зіграти командам прем'єр-ліги, відповідно, стільки ж їх дублям. Ворскла в суботу гостюватиме в Києві, де команду прийматиме «Арсенал». Початок гри 18 травня о 6:30 вечора. ТВ-трансляцію наживо планують наші колеги із загальнонаціонального каналу 2+2. Текстова онлайн-трансляція буде, як завжди, на офіційній веб-сторінці «Ворскли». Із побажаннями хорошого настрою та затишку у ваших родинах я, Артем Лобанов, та вся наша творча команда прощаємося з вами за тиждень. Побачимось. Щасти. Ворскла, ми з тобою єдині, надо нам победу в этом поединке.